Всім привіт! З вами Станіслав, і сьогодні я розкажу вам, як дуже легко, швидко та ефективно робити пустельні сцени, а саме дюну. Я вважаю, що кожен інвайрменталіст має мати в своєму розпорядженні подобну сцену, тому що це дуже ефективне, просте рішення, яке завжди виглядає красиво, і це швидко робиться. Тож, поїхали. Що таке дюна? Дюна – це пагорб, навіяного вітром піску. Зазвичай термін дюна використовують до всіх піщаних утворень, незалежно від бла-бла-бла. Тож, нам потрібно зробити отакі хвилеподібні холми з піску. Як це робиться? Це робиться доволі просто. Вам треба натиснути Shift A, створити plane. Ми маємо plane. Далі ми його масштабуємо на потрібний для нас розмір. А також дружня порада, коли ви створюєте environment, додайте до сцени модельку розміру людини для того, щоб відчувати масштаб сцени. Це вам допоможе. Далі ми цей plane не будемо subdividить, тому що ми будемо потім це додавати. Додаємо modifier, натискаємо ось тут от, modifier. Це beginner friendly tutorial, як ви бачите всі клавіші. Я все проговорю. Натискаємо modifier, обираємо deform і натискаємо displace. Далі нам необхідно додати текстуру. Для цього ми натискаємо сюди texture, натискаємо new texture і натискаємо клавішу Open. Але перш ніж додати текстуру, нам її потрібно мати. Всі текстури, які необхідні для цього туторіала, знаходяться в моєму Discord-каналі. Ви можете перейти за ссилочкою в описі. Ось сюди. І тут будуть всі необхідні штуки, щоб відтворити цю сцену. І на першому етапі нам потрібна ось це, карта висот для пустелі. Ви просто натискаєте, відкриваєте в браузері, скачуєте її, додаєте в папку, все, вона у вас на комп'ютері. Повертаємось до блендеру, натискаємо клавішу Open, натискаємо на цю карту і натискаємо Open Image. Нічого поки що не відбулось, це нормально, не лякайтеся. Ми повертаємось до наших модіфаєрів і тут в текстурі обираємо текстуру, яку ми додали. Все ще нічого не відбулося, але ви не лякайтесь також. Ще нам потрібно додати до цього модіфаєр Multi-Resolution. Він знаходиться ось тут от, в Generate Multi-Resolution. Ми його додали. Можемо його перетягнути нагору. Я не думаю, що тут це на щось впливає. І все ще нічого не відбувається. А це тому, що нам треба subdivide цей plane, але зовсім трошки. Натискаємо subdivide і ось цього буде достатньо на цьому етапі. Як ви бачите, вже почало щось відбуватись з цим плейном. І далі, от у цьому модіфаєрі Multires, ми додаємо мультірези. Тут буде написано, скільки у нас множиться resolution в viewport, в sculpt і в рендері. Ми просто натискаємо клавішу subdivide, ми натискаємо клавішу subdivide, ми натискаємо клавішу subdivide, ми натискаємо клавішу subdivide і так до 7. Наприклад, поки результат не буде задовільний. Бачите, воно не виглядає поки що як дюна. Це через те, що у нас ось це значення на 500. Тобто ми його можемо, точніше ось це, сила, strength. Тобто ми можемо керувати висотою нашої дюни, перетягаючи параметр strength, ну сила, коротше, ви поняли. Якщо потягнути вниз, то це вже буде негативне значення, і це буде такі холми, тобто ви можете генерувати тірейни такими картами, це дуже ефективно і класно. Значить, ми зробили дюну, це вже схоже на пісок, натискаємо правою клавішою Shade Smooth by Angle, щоб воно виглядало краще. І бачите, воно виглядає дуже добре. Наприклад, ось це зроблено не так хорошо, тому що ми підіймемо трошки, щоб бачити.
тут не видно. Ладно, тут, коротше, дуже багато сабдівайдів, і воно тормозить, коли ви з цим щось робите. Тому я наполягаю на тому, щоб ви використовували якомога менше сабдівайдів, і ви можете це компенсувати, додавши багато мультирезолюшена. Так само ви можете знизити рівень во в'юпорті, а на рендері підняти більше. І таким чином ви будете в в'юпорті працювати в такому режимі, а на рендері воно буде великим. Але я раджу все тримати однаково, щоб вам було комфортніше. Наступне. Коли ми так робимо, то наша пустеля має ось такі от скруглені коти, і це нам заважає стикувати цю пустелю одну до одного. Тобто у нас текстура seamless, але ці стики нам заважають. Тож, що робити? Ми переходимо в сюди, в Edit Mode, і просто додаємо тут лупкати. Ось тут у нас є лупкат, і ми просто, як стандартний Subdivision Modeling, ми просто відтягуємо ці грані сюди. Повертаємось, і все. Ми маємо чіткі кути, гострі, але так само у нас небагато полігонів в самій цій пустелі. Наступний крок. Нам потрібна текстура піска. Як нам її додати? Знову ж таки, в моєму Discord-каналі є необхідний матеріал. Ви можете його скачати і додати. Або ви можете його скачати і додати з Quixel Megascans. Я зроблю, можливо, окреме відео, як це робити. Вам просто треба натиснути на пісок, натиснути клавішу «Експорт», і цей пісок передасться в вашу блендер-сцену. Для того, щоб його додати до нашого об'єкту, ми переходимо от сюди, натискаємо Shader Editor і обираємо текстуру нашого піска. Бум! Все. У нас тут супер класний пісок. Дуже красиво. Я його підфарбував. Тобто я тут додав Color Rampу. У мене є окреме відео, як фарбувати текстури, все таке. Про матеріали раджу подивитись, щоб розуміти, що тут всякі ці ноди роблять. І саме головне – це світло. Для того, щоб нам мати оце небо і сонце, я використовую дуже крутий аддон, який називається Physical Atmosphere. Тут ми можемо регулювати азімут кут, тобто день, час. Це, наприклад, 12-та година, а це сансет, а це взагалі ніч. Тобто ви можете дуже легко це робити. Так само аддон ви можете знайти на моєму Discord-каналі або в іншому місці, де вам захочеться. Тож, це фундамент пустелі. Displacement об'єкт, текстура піску і яскраве сонце. З цього складається будь-яка пустельна сцена. Далі ви її можете піднімати на наступний рівень. Наприклад, теж така порада дружня. Ви можете створити велике коло, дуже велике коло, додати до нього теж якийсь displacement або просто noise, таку ж саму текстуру, як ми додавали до дюни, але з нойзом. І якщо ви будете знаходитись ось тут, зараз ми це приберемо, щоб було нам красиво. От, якщо ви будете знаходитись десь отут, то буде складатися враження, що у нас безкінечний далекий горизонт, який виглядає доволі органічно. І навіть коли ми віддаляємось, то ми маємо все ще безкінечний горизонт. Хоча насправді це коло. Це доводить те, що Земля пласка, що ми живемо на блінчики, на такому блінчики. Ось. В принципі, це все, з чого складається пустеля. Ви можете зробити це за 10 хвилин і хизуватися тим, який ви класний концепт артист. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку, підтримати цей канал. Я купив філаменту для друкарні от на 4000 гривень. Якщо хочете, киньте мені пару гривень, це допоможе. Не забувайте донатити на військо.
Не забувайте ставити вподобайку, дивіться інші мої відео. І до зустрічі в наступних неймовірних роликах. Пока!